Держдеп повідомляє про розмову в режимі відеоконференції очільника відомства Тоні Блінкена із міністрами закордонних справ Великої Британії, Франції та Німеччини. Для головного дипломата Америки було важливо, щоб колеги від нього напряму дізналися про поїздку до України, про ситуацію на фронті, таку, як він про неї дізнався із перших вуст, та про те, якої допомоги у Заходу просить Київ на цьому етапі. Що ще кажуть у Держдепі, Блінкен детально проінформував колег міністрів про пакет допомоги майже на 3 мільярди, який вже затвердили для України, і він розрахований на перспективу. Наскільки я чую, для Вашингтона важливо, щоб і європейці теж робили конкретні кроки, які продемонструють Москві, що зниження рівня підтримки не буде, що втома від України – це медійна історія. А тому, мовляв, у Кремлі мають розуміти, що не варто на це розраховувати, що треба думати про згортання військових дій. І ця розмова Блінкена – це частина політики цієї команди, що партнерам треба говорити все особисто, що вони не мають про щось із преси дізнаватися. Ось чому і міністр оборони США щоразу перед виділенням чергового траншу обов'язково за день дзвонить вітчизняному міністру Резнікову. Ось чому міністр фінансів США Дженет Єлен зараз українському прем'єру Шмигалю позвонила. Як повідомили в американському фінансовому департаменті, Єлін обговорювала економічну підтримку України з боку західних партнерів. Сказала, це має бути широка коаліція країн, яка могла б профінансувати на цьому етапі високоефективні точкові проекти, що сприяли би відновленню української економіки. Тобто мова зараз не про велике відновлення, розмова до цього, сподіваюся, дійде, а про короткострокові заходи. Єлін взагалі зараз ньюсмейкер номер один, бо Мінфін США ближче до вечора п'ятниці повідомив, є дедлайн. Заборона на перевезення російської нафти, ціна якої не відповідатиме запровадженому Західом ліміту, почне діяти із 5 грудня. І з цього дня діятиме табу на перевезення морем нафти, ну а із 5 лютого – на транспортування морським шляхом нафтопродуктів. Ну і тут, кажуть у Вашингтоні, вирішуватимуть все ж не самі, створять ще одну коаліцію, тобто групу держав, які збиратимуться і визначатимуть цю саму максимальну ціну російської нафти. Буде і позиція головного координатора, вона переходитиме між ними, як, наприклад, переходить головування у Радбезі ООН. І у Штатах вважають зараз цей крок максимально ефективним способом зменшити нафтовідоходи Росії, ну, а відповідно, змусити її закінчувати цю війну. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.